За даними Об'єднаної єврейської общини України, 4 тисячі хасидів вже прибули до Умані на щорічне паломництво з нагоди єврейського Нового року Рош Гашана. Від сьогодні починається масовий заїзд до міста прочан хасидів, що їдуть в Україну з різних куточків світу, попри війну, демонструючи віру в Збройні сили України, повідомила община у телеграм-каналі. Нагадаємо, в Умані почали діяти додаткові обмеження, пов'язані з безпекою мешканців та гостей міста під час паломництва.